молочний центр і свій приятелі нашої школи. Добродошли на святковий прийом перевертіття в нову школьську годину. За все нас, а посебно за наші драгі джаки приватні, ово є і сусідно значено і збудлив нам, їр є то перший великий початок на найліпшим школьському побуті, кой води до великих знання, іскренню любов'ю, незаборавні приятельства. Сретли смо, що чите перші школьські кораки на чинці ове прелєгої школи, чиї че вам учителі і наставниці свободно приносити нова знання і заєдно са вашим родителіма помагати да ізрасте до істинські вредне, добре і плодове люди. На самом початку марливі учениці нашої школи поздравити вас рецитатом учительця. Я лечим на Патковицу і зовім зі слово У, пивачичи свіми волеє, нелако нам пишу. Я сам слово посіду, за круном на главі, коме брзо напиши, та є юнак праві. Око мене нема муки, састоїм се од мини, коме не зна написати, та є за школу мини. Ja sam Slava Skiša Branom, trlja moje ime i nikad se ne plašim, ni ljeta, ni zimu. Moje tijelo i linije za djecu su teške, pa dok me ne nauči, često pravi greške. A vidite čudo ovu, slovo lupa opet slovo, zapamtite li sam ja i vrijedim za druga dva. I je lomak visok. Прав, поносан є і ма став. О ньому смо рекли приє, састої се од лініє. Я сам друг на вратима, без круни на глави, і зовем се слово «ц» то не заборави. Я сам прво слово «срідна», казав че вам абецина, сад сам заднє нема, везе є лєпе річ, ова кою чині скупа слова. Жертвуємся з того, я, ал сам, прво, нех се знам.